То вам сказав, що я слабка, що я корюся долі. Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жаліта голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А весени? яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча я верба злотобагряна стане? Коли ж суворає зима покриє барви й квіти. На гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Кожен ваш відгук зігріває моє серце.